Ви сказали, недалеких людей чи людей, які не розуміються, значно більше в моїй країні. Так ви коментували, так, перший тур виборів. Що ви маєте на увазі? Ну, те, що сказав, причому тут навіть без лапок. Я завжди був скептичний стосовно такого поняття, як мудрий народ, і це ця технологія апеляції до мудрості якоїсь колективної. Я вірю в мудрих конкретних людей. А колективної мудрості не існує, існує лише колективна дурість або колективний психоз. А, власне, мудрість як колективне – це щось дуже таке сумнівне поняття. Я завжди так напівжартома казав, що для мене кожні вибори – це такий перепис розумного населення. І хочу сказати, що за останні 20 років я бачу лише деградацію, я бачу, скажімо так, електоральне каліцтво, тобто людей вчили більше як 20 років не розбиратися в політиці, не ставити правильних акцентів до своїх обранців, не піднімати планку, а лише понижувати, сприйматизовувати, очорнобілювати дійсність. Бо на цьому, власне, політикам, які є, в своїй суті такі пожирачі планктону, їм просто вигідно саме в таких умовах жити. І вони виростили собі, на мій погляд, прекрасного, безвідмовного, я б сказав, навіть шикарного виборця, якого дуже легко водити манівцями, і ми є такі дуже професійні ходуни. Нам не важливо кудись прийти, мені здається, нам важливіший сам процес, вічно ходити, боротися в небезпеці, здобувати останні вибори просто як останній день. І мені таке здається, що для якоїсь частини суспільства 22 квітня це, здається, апокаліпсис настане. І насправді це дуже сумно дивитися, але змушений, тому що я в цьому човні, я також є частиною цієї дійсності, просто від неї більш-менш абстрагований і собі дозволяю інколи отаке ляпати, як от ви щойно зацитували.